Новий тролейбус «Вінлайн» з автономним ходом готується вийти на маршрут номер 12А. Він курсуватиме від Немирівського до Гнівенського шосе. Також у Вінницькій транспортній компанії працюють над виготовленням 5-го за цей рік тролейбуса. Нині його кузов фарбують. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці розповів міський голова Сергій Моргунов. Як йдеться у повідомленні, нові тролейбуси мають ряд переваг. Зокрема, 20 кілометрів автономного ходу, майже безшумний компресор, модернізовані штанги струмопріймачів, низькополий кузов, економію споживання електрики на 30-40% порівняно зі старою моделлю. Загалом вінницькі транспортники виготовили 10 вінлайнів, половина з них мають автономний хід. Завдяки функції автономного ходу ми можемо продовжувати маршрути, не будуючи контактні мережі. Для вінничан з нових або віддалених мікрорайонів це важливо. Так з'являється більше можливостей зручно дістатись куди потрібно. Зокрема, попитом користується маршрут 12А, який ми запустили минулого року. Додаємо новий безконтактний тролейбус саме на цей напрямок. Відтепер тут буде 4 одиниці, тож ходитимуть вони частіше. А ще плануємо розвивати далі маршрут 15А та сполучення з приєднаними громадами.